Друзі, вітаю, Андрій Дрозда зі Львова, спеціально для 24-го каналу. Зараз ми перебуваємо просто у центрі міста, щойно закінчилася повітряна тривога, тривала вона більше 3 годин, як і в інших регіонах, областях і містах України. Ми перебуваємо от біля площі Ринок, біля ратуші. Ну і ситуація зараз така, що ракети, близько 15 ракет, які були спрямовані саме на Львівщину, на місто Львів, вони влучили не всі з них, частина була збита, ну, але приблизно половина з тих ракет влучила по об'єктах енергетичної інфраструктури міста навколо Львова і на півночі міста, в районі такого села Муроване, інше село Солонка, там так само була підстанція. Ну і інші об'єкти, включно з великими станціями ТЕЦ на заході країни, як то Бурштинська, Західноукраїнська, в Новому Роздолі, вони були ціллями цих ракетних ударів. Ну і, власне, через це частина Львова зараз без струму, без електроенергії, не працюють банкомати, не працюють світлофори, люди тут в центру міста гуляють, звичайно, ці ракетні удари, вони змінили розклад кожного тут і львів'янина, і тих людей, які в місті зараз перебувають, опинилися, ніхто вже не йде на роботу, всі зв'язуються з рідними, намагаються уточнити, запевнити одне одного, що все гаразд, що всі перебували у безпеці. Немає жодних повідомлень про те, що є постраждалі, що є жертви внаслідок цих ударів. Ну, але точно знаємо, що постраждали будівлі, постраждала інфраструктура, яка пов'язана саме з забезпеченням електроенергією. Ну і будемо чекати більше даних, тому що зараз є перебої зі зв'язком, з мобільним зв'язком, про електроенергію я вже сказав, з інтернетом так само. Загалом в Україні приблизно на 75% упав інтернет-трафік внаслідок цих масованих ракетних атак. Ну і ще питання, власне, відновлення електроінфраструктури, забезпечення електроенергією, струмом. Воно залишається актуальним, поки що багато хто на генератори перейшов, люди готувалися, і підприємства окремі, і домоволодіння, однак наскільки цих не вистачить потужностей дизельних генераторів, це так само поки що невідомо, і ясно, що це доволі такі невеликі потужності порівняно із тими потребами, які потрібні просто для функціонування нормального критичної інфраструктури міста. У Львові теж є запасні такі великі генератори, які були запущені під час цієї ракетної атаки. Мер міста про це повідомив. Ну і критичні об'єкти в місті, такі як лікарні, заклади освіти і так далі, вони, звичайно, будуть мати доступ до такого живлення в критичний момент, але вже всі школи міста оголосили, що переходять до 14 жовтня на офлайн, на, перепрошую, онлайн-навчання, на дистанційне навчання. Ну і наразі будуть ліквідовувати в місті наслідки цих ударів, цих російських атак. Тримаємося, все буде гаразд, ми обов'язково переможемо бункерного психопата, маньяка і всю ту кремлівську шваль всіх цих виродків, які в Москві збираються нас тероризувати ось такий спосіб. Це їхня єдина наразі відповідь, можливо, на наші перемоги на фронтах. Перемоги ці будуть, ми будемо продовжувати боротися з Москвою усіма можливими способами. Львів тримається, все під контролем, рухаємось до перемоги, друзі.